В окупованому Криму тим часом знову обшуки. Цього разу російські силовики увірвалися в оселю шкільного психолога Асене Місіратової у Сімферополі. Також спецслужби перевірили будинок її родичів, які мешкають за 10 кілометрів від Асене. Як повідомило громадське об'єднання «Кримська солідарність», обшук уже закінчили. Шукали нібито докази причетності жінки до пошкодження газогону на південному узбережжі півострова. Звісно, нічого не знайшли. Без 15:07 постучались в дверь, вернее, позвонили, вот, и попросили убрать детей в зал. Вот, нас отвели в кухню, вот, сказали предоставить все документы, телефон, компьютер. Вот, они это все изучали, смотрели. Потом составили какой-то протокол и начали проводить обыск, начиная с кухни. По поводу взрыва. Как это? Электростанции, газопровода в Алуште.